Російське конструкторське бюро СКИБ СОО анонсувало випуск нової серії високоточних патронів для великокаліберних винтівок. З інформацією, наданою розробниками боєприпасів у звіті російських пропагандистських засобів масової інформації, представник Центрального конструкторсько дослідного бюро спортивної та мисливської зброї розповів про створення двох високоточних патронів калібру 12,708 мм. Індекс або назва нових боєприпасів залишаються конфіденційним. Згідно з висловлюваннями представників підприємства, ці патрони призначені для використання з антиматеріальною гвинтівкою ОСВ 96. Завдяки використанню однокомпонентної конструкції кулі, виготовленої фактично з цільного металевого шматка, конструкторам вдалося досягти високих показників точності. Це нове технічне рішення дозволило уникнути розбалансування кулі у польоті, що є типовим для традиційних багатокомпонентних куль через їхній сердечник. За словами розробників, новий боєприпас в калібрі дванадцять 108 мм разом зі сталевою кулею має високу енергетику та може пробивати легку бронетехніку на відстані до 15,00-2000 метрів. Додатково на основі цього патрону і кулі розроблено інший боєприпас, який, за словами розробників, має покращені бронебійні характеристики. Однак деталі щодо цього нового боєприпасу не були оприлюднені, а лише абстрактно вказано на можливість поразки бронетранспортерів НАТО з посиленим захистом на відстані 100 метрів. Важливо відзначити, що перехід до однокомпонентних сталевих куль має не лише переваги, але й негативні аспекти, які істотно погіршують умови експлуатації зброї. Зазвичай багатокомпонентні кулі використовують тверде осердя разом із оболонкою з м'якого металу міді, що забезпечує ефективну обтюрацію та м'яке просування кулі через ствол. У випадку використання однокомпонентних куль, тверде металеве ядро швидко зношує нарізи ствола, що може призвести до швидкого падіння точності та призвести до непридатності зброї. Зменшення ресурсу ствола може бути значним. Отже Залишається відкритим питання щодо доцільності використання таких специфічних зразків озброєння в умовах активних бойових дій, де ресурс зброї, навіть традиційних винтівок, може бути вичерпаний у короткі строки.